було на світанку вже десь близько пів-п'ятої ранку. Всі чотири прильоти прилетіли за територію школи на спортивну площадку. Дві поряд і дві поряд на площадці. Розруйновані майже з цієї сторони всі вікна і двері, вікон десь в школі приблизно 100. Якщо десяток вцілілі є на тій стороні, то вони залишилися. Зруйновані всі, не тільки вхідні двері, зруйновані міжкімнатні двері на першому і на другому поверсі коридору. В деяких класах стеля, лупки повилітали, ну, з таким чином. На сьогодні ще перевірили піротехніки школу, перевірили всі ці вирви. Зараз збираємо сміття.